Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. У мене сьогодні ось такий обідочок з коронкою і з подложкою з фатину. Двох видів з вітерними такими капельками з голографними і чистий такий зелений фатинчик на обідочку. Починаємо. Спершу зробимо заготовочки з цієї коронки, верхушечки. Нам потрібна ось така заготовочка. Довжина приблизно 7,7 см. Вірніше, висота. На одну коронку у нас йде дві ось таких повних заготовочки і одна серединка, ось така. І одна ось така. І нам потрібен фетровий диск діаметром 5,2 см. На нього будемо кріпити наші заготовки. Нам потрібно ось таким чином приклеїти наші заготовочки приблизно на однаковій відстані на відовної. Поки що ми нашу заготовочку відставляємо в сторону. Далі нам потрібен фатин. Ширина у мене 13,5 см. Беру відрізочок. Довжиною 60
беремо довжиною 80 см. І складемо навпіл голограмками доверху. Ось такий чином. І ще нам відразу ж будемо шивати разом, знадобиться я хочу зробити знову ж таки менший по діаметру. Також беремо 80 см. Я залишаю по висоті 5 см, це коли ми складемо навпіл. Разом ширина буде 10 см. 10 см. Що ми робимо? Також складаємо навпіл. Ось таким чином. І нам потрібно два ось цих відрізочка. Нам ці два відрізка потрібно скласти і зібрати. І так до кінця. Ось така заготовочка в мене вийшла з фатину. Я її стягнула і поки що більше нічого не роблю. Вертаємося до нашої заготовки коронки. У мене є відрізок стразового полотна, стразової шини. Ми ось тут понизу обклеїмо нашу заготовочку.
мене є ось такі капельки, діаметр 0,8 см. Обклеїмо наші верхушки. такий обідок у мене вийшов. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!